Перші дози вакцини американського виробництва «Модерна» отримала Кіровоградщина. Всього на зберігання в дитячу обласну лікарню завезли 24 тисячі доз. Їх розподілять між організованими колективами, в яких бажання щепитися виявлять у понад півсотні осіб. Також у Кропивницький привезли 3 тисячі доз британської вакцини «AstraZeneca» для тих, хто буде щепитися вдруге. AstraZeneca – це гуманітарна допомога європейського виробника, до речі, AstraZeneca, не Корея, не Індія. І я закликаю прямо найближчими днями всіх бажаючих, всіх, яким потрібна друга доза, бігти в свої поліклініки, амбулаторії загальної практики, сімейної медицини. Відтак, на сьогодні в центрі масової вакцинації Кропивницького є в наявності Pfizer, в постійних пунктах – CoronaVac, Pfizer, а від сьогодні – AstraZeneca. Наразі в місті працює 6 постійних пунктів вакцинації, які розміщені в амбулаторно-поліклінічних закладах. Це, зокрема, 3 пункти в центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2, 1 пункт амбулаторії сімейної медицини номер 7, селище Нове, 1 пункт для народу – це 5-та поліклініка – Попова 9Б, і один пункт – це Стара Балашівка, вулиця Слободянівка, 135, на базі поліклініки. 2 пункти постійно працюють в центрі медико-санітарної допомоги номер 1. Це пункт в 3-й поліклініці, в народі так доступніше, і пункт в 1-й поліклініці на Габдрахманова 5. І один постійний пункт відокремлений юридичній особі амбулаторія загальної практики сімейної медицини селище Гірниче. Крім того, у нас уже місяць працює центр масової вакцинації. Спочатку, як ви знаєте, він працював на базі санаторію профілакторію педуніверситету на проспект Студентський, а уже 3-й тиждень він у нас працює на базі 6-ї школи. У теплу трасу в'їхала автівка у Кропивницькому. Сталося це вчора надвечір на вулиці Родинцева. П'яний водій не впорався з керуванням. Під час ДТП травмувалася жінка. Зламала руку. Від зіткнення її затисло в машині. Пасажирку забрала швидка. Водій живий. Інформацію за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Іспит на рівень володіння державною мовою складають держслужбовці у Кропивницькому. Таку атестацію проводять на території всієї країни вперше. Один із 3 пунктів тестування на Кіровоградщині знаходиться в обласній бібліотеці імені Чижевського. Відповідну угоду уклали з Національною комісією зі стандартів державної мови, каже заступниця директора книгозбірні Оксана Ткаченко. Ми надаємо доступ саме до здачі цього іспиту, інструктуємо всіх наших учасників, реєструємо в іспитовій системі Національної комісії з стандартів державної мови і забезпечуємо власне здачу цього іспиту. Іспит на рівень знань української мови Сергій Сміян складає не вперше. Через реорганізацію підприємства претендує на нову посаду, відтак потребує сертифікат про вільне володіння українською мовою. На тестування реєструвався самостійно, обрав зручну дату, час і місце проходження іспиту. До тесту готувався. Шукав попередні тести, які раніше були. Пройшовся по ним, освіжив пам'яті, бо школу закінчив дуже давно. Звичайно, є хвилювання, тому що, скажімо так, від результату цього тестування залежить моя подальша робота. Бо якщо буде незадовільний результат тесту, я просто не пройду на свою посаду, де я зараз працюю. Іспит триває 2 години з моменту реєстрації людини у системі, у групі 10 екзаменованих. Іспит складається з 4 блоків – тестування на культуру мовлення та читання, письмо та говоріння. Зокрема, останнє завдання виконують усно та записують на камеру. Усі результати надсилають до Нацкомісії з питань стандартів державної мови. Перевірка тестів здійснюється автоматично, решту завдань оцінюють екзаменатори. Не до виконання, не до перевірки, не в плані допомоги виконання завдань я відношення не маю. Техніка трошки підвела, але менеджери зразу дозволили ще раз пройти це завдання. І була одна помилка, тобто натиснута неправильна кнопка. І знову ж таки завдання було передчасно завершено, тому знову ж нам дозволили виконати це завдання. Сергій Сміян – один із перших впорався із тестуванням. Каже, іспит середньої складності. Втім, в окремі завдання треба було вчитуватися уважно. Найскладніше – це був переказ.
Тому що, скажімо так, 2 хвилини тобі дається прослухати аудіофайл, можеш прослухати 2 рази і потім написати не менше там 700 чи 800 знаків і ще викласти свою думку. За першу частину тестування результати вже відомі, вже я їх в особистому кабінеті подивився. Це я вже набрав 85 балів із 158 можливих. Такий тест потрібно складати й тим, хто претендує на українське громадянство. Для них іспит коштуватиме 500 гривень. Натомість для держслужбовців він безкоштовний. У бібліотеці Чужевського його можна скласти щовівторка. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Із 3-ї спроби розпочався ремонт шляхопроводу, що сполучає Кропивницький і селище Нове. Перекрити рух на об'їзній дорозі мали ще минулого тижня, однак через логістичні проблеми початок робіт перенесли. Об'їзд транспорту для жителів селища передбачений через промислову зону міста, тобто залізничний переїзд. Вантажним автомобілям, що рухаються Уманською трасою в напрямку Києва, на об'їзній Кропивницького треба повернути не ліворуч, а праворуч. Їхати в об'їзд кільцевою дорогою доведеться на 25 кілометрів більше. Схема зазначена на встановлених знаках у всіх напрямках, що ведуть до та від шляхопроводу. Ремонтуватимуть міст вперше за 40 років у рамках програми «Велике будівництво». На це планують витратити майже 82 мільйони гривень. «Hola, amigos» – таку вечірку за мексиканськими мотивами влаштували на базі простору «Мір 2.0». Ми її проводимо для того, щоб популяризувати культуру вільних танців, вільної музики, щоб людям було цікаво розкриватися і розвиватися. Адже влітку саме так прокидаються такі настрої. Тематичні декорації, мексиканська їжа та напої, яскраві образи гостей та колоритна музика допомагали поринути в атмосферу фієсти. А ще кропивничани могли вивчити основні рухи соціальних танців. Зокрема, кроки бачати можна опанувати за кілька хвилин і одразу спробувати станцювати з партнером. Нібито народні, тобто в будь-яке місто, в яке би ти не поїхав, ти можеш зустріти партнера або партнершу, стати в пару і станцювати не придумані рухи, а базові рухи, на які от просто імпровізація вистроюється. Танці – це не лише можливість добре провести час, а й спосіб краще пізнати свого партнера, переконані Сергій Костигін та Марина Добриніна. Соціальними танцями займаються понад 2 роки, тож тематичні вечірки відвідують нерідко. Прикол соціальних танців в тому, що партнери змінюються. І це прикольно, тому що ти вчишся слухати того, з ким ти танцюєш, а не того, з ким ти живеш. Навіть ввечері, вдома, коли самі, подарувати дружині танець – це багато коштує. Проводити заходи з тематичними прив'язками до країн у просторі «Мір 2.0» планують і надалі. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Очікуються значні дощі з грозами, місцями град та шквал. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 22-27 градусів із позначкою «плюс», вночі – плюс 13-20 градусів. У Кропивницькому в день температура коливатиметься від 23 до 26 градусів тепла, вночі – 15-18 градусів вище нуля.